Всім привіт! Мене звати Володимир. Вітаю вас на своєму каналі про електромобільність. Сьогодні коротеньке відео про потенціальне самообслуговування, яке вам треба буде зробити з моделлю 3, модель Y старшими. Якщо бачите помилку по 12-вольтовій батареї, VC Front там і так далі. У мене була помилка, замініть 12-вольтову батарею. Зайшов у сервісний режим і там немає ніяких тривожних ознак. Чому у мене вискочила ця помилка? Я достеменно не знаю, але ризик, що щось може статися з батареєю, це коли ваше авто стоїть довго в ремонті, пливе до вас із США. Моє стояло більше місяця у ремонті після аварії і там з'явилася помилка. Перше, що треба перевірити, яка напруга на 12-вольтовій батареї. Якщо вона більше, ніж 12,6 вольт, то ще може походити. Так? Я зняв клему, поміряв. Вже на відключеному автомобілі було 12,99, 13 вольт, а в сервісному режимі заходимо, дивимося, скільки там вольт показує. 13,5, 13,6 це норма. Коли вона заряджає, вона піднімається до 14,5. І ця батарея Hankook Atlas, вона добре переносить таку напругу. Я подивився в деталі помилки. Тут буде десь фотографія, і там було написано щось дивне, що щось було перевищення амперогодин. І не було помилок по низькій напрузі чи чомусь ще. Тому я вирішив, що може поки я не буду міняти 12-вольтову батарею, хоча в мене є така можливість в Європі тут придбати таку саму оригінальну нову. І вирішив зробити ресет так, як роблять, коли перший раз така помилка виникає. Але треба симулювати заміну 12-вольтової батарейки згідно інструкції на сайті. Я все виконав по інструкції. Знімаємо то все. Ось фішка, яку нам треба зараз вимкнути, а потім знімаємо клему. Так, отак роз'єднали фішку. Отак. Чекай. Взяли клему. Тепер лампочка не світиться. Все. Автівка має бути повністю вимкнена. Чекаємо трохи часу, щоб ресет зайшов. Так. Ось тут ми бачимо, чому може бути вонючий фільтр. Тому що сюди нормально затікає вода з повітрям, коли компресор качає. І якщо дуже сильні обороти, вона залітає на фільтр, а не попадає вниз. Там є дренаж. Трохи брудний автомобіль, не лякайтесь, це у мене просто 130 тисяч кілометрів пробіг. Ось доказ, чому я думаю, що на сервісі лазили до 12-вольтового акумулятора. Напруга 12,99, 13. Треба в зворотньому порядку. Спочатку підключити фішку, потім клему. Так, фішка. Треба в закритому положенні зробити. Вона одразу ожила, коли я підключив клему. Тепер затягуємо і йдемо перевіряти, чи помилка ще є. Окей. Ховаємо цю фішку кудись. Ще покажу, тут спеціальний є паз, про який в інструкції нічого не написано. Сюди, щоб не бовталася, фішка ставиться. Так, чекайте. О! І тепер можна зачиняти все це. Це має бути для пожежників на горі. А тут просто раз, два. Все. Все це робиться навіть голими руками. Так, оце Hard Reset. Думаю, що ключик на 10 треба мати з собою в Теслі, якщо у вас биточок або вже не нова Тесла. Це дозволяє при потребі перекинути клему. Особливо, якщо не оригінальний акумулятор. Все інше робиться руками. Ну і дивимося, чи є помилка. Так. Зараз підемо в сервісний режим. Окей.
Давайте подивимося low voltage. Все. Ну і зараз дивіться. 14.7, DC-DC її підзаряджає. Коротше, буду спостерігати. Я зробив перед тим вчора, я ще пробував, у мене автомобіль був після ДТП, тому я робив оцей, чистив краш на всяк випадок, тому що може після крашу ще помилка по 12 вольтовій батареї записалася. Тут спробував перемикати тип акумулятора, це не допомогло, але зник опис помилки. Чому я не думаю, що в мене батарейка здохла? Скоріше за все, вона стояла в сервісному режимі в центрі, може її вимикали, і там була дуже дивна помилка, типу перевищено ампер-години. Типу більша ємність, ніж треба. Ну а це оригінальний акумулятор, це Atlas. Тому я думаю, може вони щось вимикали цей акумулятор, підкидали якийсь інший. І через це якась помилка записалась. І все ніби працює добре. Буду сподіватися, що так воно далі і буде. Яку альтернативну батарейку, не оригінальну 12-вольтову, ви встановлювали в Україні через відсутність доступу до оригінальних запчастин? Скільки вона у нас пропрацювала? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь, хто не підписаний, лайкайте і пишіть коментарі.